Привіт всім підписчикам нашого каналу, не тільки підписчикам, раді вітати вас. Сьогодні я хотіла, ми закупились на місяць продуктами, ну тут ще не все, тут тільки крім м'яса і молока. Молочку ми чуть пізніше купимо, бо хочемо замовити в одного чоловіка, а м'ясо у нас ще трошки є, от, з свіжини, тому ми чуть пізніше ще курячого додамо. А зараз я покажу, що ми купили. Кому цікаво, залишайтесь на нашому каналі. Приємного перегляду. Яблука. У нас, до речі, яблука по 9 гривень я брала. Так, мусорні пакети. Це те, що ну, на місяць я от набрала. Сир. Це так, зараз поїсти, потім додається. Салфетки. От ми взяли от такі, зараз покажу красиві. Це Олі на день рождення вже я брала такі і... Ось такі червоні, гарні. Це я по секрету скажу, хочу зробити їй цифру, цю об'ємну таку, на день рождення. Так, далі кефір. Це я, типа, худаю, мені треба кефір. Так, і от такі тарілочки, кстати, я Олі купила, теж на день рождення. Салатові це маленькі, 20 штук. Це для торта. І от такі оранжеві я взяла, щоб, типа, фрукти там нарізати. Ось таке. Так, чай взяла, ось такий. Попробувати барбарис гібіскус. Давно хотіла барбарис. От, взяла, в общем, чорний Едемс. Чи Едемс. Так, далі. Овсянку. Суміш пластівців 7 злаків різних. І просто пластівці вівсяні. Не було тих, що я обично беру. Ми беремо білоруську овсянку. Не було в магазині цей раз. Вов! Та я взяла от таку. Так, відправила хлопців. Так, тепер отакий чай теж взяла на пробу. Я це так дивилася щось побільше пакетиків, щоб взяти. Бо зараз холодно, та чай швидко йде багато. Знайшла от такі, типу, 4 різних смаки принцеса Нурі. Значить, тут виходить Ерл Грей з бергамотом. Потім просто високогірний, потім лимонно-імбірний мікс. Ти опять прийшов? Ну, ходи до мене, ходи. І лісові ягоди. Значить, кожного по 25 пакетів, 3 плюс 1 в подарунок. Ну, от так от. Це 100 пакетиків тут виходить. Так, прийшов, то тихенько, хорошо? Бананчик там купили. Зараз я все покажу. Далі переходимо. Томатної пасти взяла 2 штучки. Одна гурман, а друга... Щедрий пан. Ну, я так дивлюсь, вони такі густенькі, хороші. Давай по порядку, хорошо? Ростя. Я стараюся брати з такими оцими кришками, бачите? Вроді воно там може бути на гривню дорожче, але потім ці кришки куплять, а так у мене завжди вистачає кришок на закрутки. Горошок купили. Ростислав, давай по порядку. Потім сардини 2 штучки взяли, одна екватор. Не знаю, це була саме дорожча, але я так тарабанила, вроді там води мало. Обично тарабаню, чи багато води, чи рибина чувствується. І аквамарин, от такі 2 взяла. Далі, що я взяла? Взяла дрожжі, ще в мене там трошки є, але хай буде. Масло 82% жиру, це взяла на торт. Буду Олі тортик пекти. Ростя, зараз все посиплеться. Переклади обратно печеньку, будь ласка. Переклади, зайчик, печеньку. А? Зайчик. Козлик. Чи хто ти? Ти ушов? Так, значить, це на торт. Далі, потім масло взяла, щоб їсти. Я не знаю, ніколи ще не брала такого, брусилівське. Ну, вроді у нас тут брусилівські ковбаси, типа, вроді вкусні. От, я взяла масло попробувати, це ж 700 грам тут. От так, типа, 104 гривні за кілограм, 70 гривень. Попробуємо. Якщо буде вкусне, то попробуємо. В принципі, нормальна ціна. Так, це я масло поріжу на кусочки і в морозилку, і по кусочку просто доставати. Так, далі. От такі я беру вермішельки, типа з дорожчих, але вони на суп хороші, вони не розлазяться. От такі квіточки. Так, потім квіточки, я казала, потім отака паутинка. І отакі метелики діти люблять в супі.
Такі метелики. Так, це те, що по супових крупах. Далі, дві муки в пачках. Мука так подорожчала. Я давно не купляла муку. Якось була мука у нас іще з прошлого місяця. От, і я давно її не купляла. Обично я купляла по 22, по 23 гривні за 2 кілограма. А це прийшли в магазин. Сама дешева, виходить, по 25. То я взяла одну за 25, одну за 26, а Саша ще купив в другому магазині на розвіз, взяв 3 кілограма, то вона по 10 гривень. Ну, отак от. Це пакет молока, поки закупимо в того дядька, що я казала, що молоко закажемо. Так, далі. Ну, тут стопчику. Рис, горох, кукурузка. Потім якусь цю взяла, я не знаю, її, мабуть, ніколи не брала. Як вона називається зараз? Арнаутка. От, арнаутка. Я не знаю, що це. Ну, я вроді чула за неї, що вроді вкусненька вона, пшенична крупа. Так, тут горох, ой, гречка. Потім тут теж ще гречка. Перловки взяла одну штучку, щоб в нас її не люблять, але на, як він зветься, на розсольник воно вкусно. Перловка, ще одна кукурузка, ще один рис і там, мабуть, ще один горох. Так, тут спагетті, а це все йдуть макарошки. Просто різні форми брала, спіральки, такі ці, як вони, ракушки, і меленька оця така, теж паутинка. Так, олії дві, нам мало, але ну, потім докупимо, якщо то. Одну взяла олію соняшникову, а одну олію кукурузну я взяла, рафіновану. От так от. Так, потім гранат взяли сьогодні, діти вон поїдять, я їм почищу. От, потім, а це там пару барні, таке, печеньку взяли, таку і вафельку. Так, потім сюди переходимо. Морква, цибуля, буряк, а це тут в пакеті ота мука, що я казала, на розв'яз. Так, оце, кстати, вспомнила, що сахару ще треба купити. Да. Так, і тут от яблука. Ну, в общем, отак от я затарилася. Це тут на 1200. Отак от. От. Пишіть в коментарях, цікаво, які у вас ціни. От. Що по чом, розказуйте, в яких областях. Цікаво просто дуже. Ну, я от з останнього, скажімо так, затарювання, то, по-моєму, ціни виросли. Обично я дивлюсь, так ціни ну, стабільно тримаються, там якихось пару гривень, а це я от по... По муці побачила, що ціна виросла. От. Олія така сама ціна. Вермішель, в принципі, теж. Я знаю. А може, тільки мука мені виросла. Ну, в общем, от так от. Все. Такі я покупочки зробила. Будемо тепер зараз це все розкладати, кудись розпихати, розсортировувати. Дякую вам всім за перегляд. Заходьте ще на наш канал. Підписуйтесь, хто не підписався. Ставте лайк, дизлайк. От, кстати, ще бумага. Діти сопливляться. М'ягеньку бумагу взяла, щоб витирати. Їм би вже понатирали під носиком. В общем, да. Підписуйтесь, ставте лайки, кому цікаве наше відео. Дякую за перегляд. Всім пока!